міський еліти, такий великоформатний портрет Афанасія Шептицького, 2 метри 40 сантиметрів. Висота його, митрополит Афанасій Шептицький, багато зробив для розвитку освіти і церкви в Україні. І в 1744 році він розпочав будівництво собору Святого Юра у Львові, однієї із найвидатніших пам'яток архітектури України. І також ви можете побачити католицьких ієрархів, живописний портрет папи Римського 16 століття, Пій V, одіозна дуже фігура, зображений уже якби з печаттю смерті на обличчі, і перший папа 20 століття, італієць Джузеппе Сарто, реалістичний скульптурний портрет, його ви можете побачити тут, теж був канонізований і оголошений святим.